Я перше хочу, щоб всі думали про Крим. Там зараз дивляться нашу передачу, ми зараз спокійно підемо додому, а там практично всі, і майже ті, хто колаборує з російськими окупантами, вони теж будуть лягати неспокійною душою, бо вони не знають, що буде завтра зранку у них там. І тому, коли ми говоримо про ті заявлені теми, я хочу, щоб ми лише про них говорили. Це перше. Друге, я хочу сказати про те, що зараз українська влада на розтяжці, я зараз буду говорити трошки жорстко, на розтяжці, буквально тижнями буде, можливо, і голосно оголошено те, що зараз готується. Буде сказано прямо: Крим наш, Донбас ваш, але на наших условіях. Це буде позиція Росії, вони йдуть до цього. Я зараз не готовий говорити про те, що президент Зеленський цього не розуміє. Більш того, я не готовий говорити, що він не готується знаходити такі формули для того, щоб не дати здійснитися тому, що готують Путін, Росія і деякі наші міжнародні партнери, яким все це вже трошки набридло, розумієте про це. Це друга теза. І тому ми маємо готувати свої чинники, фактори, які не дадуть ні в якій мірі спрацювати цим підходом. Ви уявляєте собі, коли завтра Макрон і Меркель скажуть: ні, буде от така формула. І тоді всі багато наших розмов, які ми тут ведемо в студії, вони будуть абсолютно нікчемні. І тому українській державі треба виходити з такими аргументами, які майже і люди, які просто готові піти на несправедливість, щоб вони не спромоглися на це. Бо питання пов'язане з правом на самовизначення, питання пов'язане з історичною справедливістю, питання пов'язане взагалі з гарантуванням майбутнього цілісного народу, вони сьогодні є такими категоріями, які ніхто не може перепригнути. Україні треба виходити з цими категоріями на міжнародні переговори. Це ще те, що я хотів сказати. Третє, те, що я хотів сказати. От згадайте, серпень 2008 року. Москва, Грузія, російські війська і буквально 30-50 кілометрів від Тбілісі. Знаєте, що ми зробили? Ми одразу зібралися, кримські татари, Меджлісі. До речі, не я був ініціатором, що я не хочу забирати інші чиїсь лаври. І перше питання, яке ми обговорювали, було: а що будемо робити, якщо Росія піде на Крим? І що ми будемо робити? Хто буде гарантувати наше кримсько-татарське майбутнє? Чи зможе українська держава гарантувати? Я був на тому, який говорив: Україна – це не Грузія. Україна зможе це витримати. Україна захистить Крим. Слухайте, ви не думаєте, що я придумав? Ви подивіться наші документи 2009 року. Ми прийняли спеціальне рішення Курултаю щодо проведення міжнародної конференції щодо відновлення прав кримсько-татарського народу і гарантування його майбутнього на своїй власній землі. І ми почали цю ідею намагатися зреалізувати. Ми умовили весь світ. Повірте мені, весь світ, ПАРЕ, Європейську комісію. Ми лише не умовили тоді власний уряд, який за часи Януковича. Да? Безпеки України? Так, це інше. Тобто, я хочу сказати, що ми вже були в такій ситуації, і зрозуміло, що ми бачили одним із таких процесів, які приведуть до гарантії, це питання пов'язане з, як ми тоді говорили, удосконаленням статусу Криму. Ще один момент. Я хочу, щоб, оскільки нас дивляться і на материковій Україні. Коли ви займаєтесь такою спільнотою, де є різні етнічні частини, і ви намагаєтеся вирівняти права чи прописати права найменшої частини, а кримські татари є найменшою частиною в кримському суспільстві, там 25% етнічних українців. Там ж 58%, я зараз називаю цифри на момент окупації, етнічних росіян. 58, 25 і 13, близько до 14 кримських татар – це майже 100% кримського суспільства. Там залишаються деякі 0,0 інші національності, але при них теж дбати. Коли ви виписуєте, от вже ви починаєте говорити про кримсько-татарську національну територіальну автономію, то у вас завдання для того, щоб записати такі правові норми, механізми, які б захистили цей корінний народ.
Але виписуючи норми, які захищають кримськотатар, ви не можете обійти ані українців етнічних, ані росіян майже. І таким чином, я хочу зараз завершити, і таким чином ви обов'язково створюєте такий правовий механізм, який дійсно надає рівні можливості і рівні можливості участі і прийняття рішень. Оце є кримськотатарська національна територіальна автономія. І останнє. Ми не могли прийняти ані в 15-му, ані в 16-му році, бо ми дуже багато втрачали часу. Я це розкажу. Ми втрачали часу, а тут Севіль вже говорила, що якщо ви хочете реформи, ви маєте це робити дуже швидко. Ми втратили час для тих людей, які в Криму. Ми лише в травні, 17 травня 2017 року створили цю робочу групу Конституційної комісії, бо в мене пішло 1,5 роки, щоб наполегти на тому, щоб створити цю комісію. Зараз ми були паном президентом Зеленським, зустрічалися 9 серпня. Ми говорили про це. І ми говорили про те, що ми готові, називайте людей, з якими ми сядемо, будемо обговорювати, щоб вони стали вашими законопроєктами, і, будь ласка, ви виходьте з ними. Він сказав, що вони обов'язково будуть вивчені, і він потім прийме рішення. Ми не змогли ще зустрітися з цими людьми. Коли йде мова про Крим ми намагаємося це зробити з початку вересня. Я думаю, що, можливо, хтось сьогодні чує про це, і якимсь чином вони завтра, післязавтра вийдуть з нами на зв'язь. То про це доведеться тоді просто якимсь іншим чином говорити. Тобто для того, щоб ця новообрана влада, яка має абсолютну більшість в Верховній Раді, щоб вона просто мала можливість обговорювати, треба говорити як вони витворили ті механізми, які в них, скажімо так, підводять до прийняття рішення. І саме останнє. Я знову повертаюся до розтяжці. Ми маємо всі допомагати нашому президентові. Маємо всі допомагати українській владі для того, щоб не зламалися на тих переговорах. Ви слухайте, це не Путін лише. Це буде більше, ніж Путін і Росія. Вони будуть давити на Україну, щоб взагалі оце питання Криму відійшло, Донбас на їхніх умовах. Це повний контроль над Україною. Тоді ми втрачаємо Україну. І тому до тих мотивацій, до тих аргументів, чому ми маємо зараз не просто не погоджуватися з тим, що говорить Путін, а ми навпаки, ми маємо контрверсійно. Ми говоримо, ми готові сідати за стіл зі всіма, в тому числі з Путіним, за умови, що ми говоримо про Донбас і Крим. І Крим це має бути обов'язково. А коли починаємо говорити про Крим, ми говоримо вже нашим партнерам, яким ми його бачимо. Чтобы все успели, Рифат заканчивать. Це для мене важливо. Коли ми кожен день говоримо про Донбас, ми говоримо партнерам, яким буде Донбас, ми говоримо, яким ми будемо створювати фонди. Ми маємо також говорити про Крим. Ми маємо говорити про кримських татар. Ми маємо говорити, що відновлюючи їх права, ми піднімаємо права етнічних українців, росіян. І ми про це маємо говорити.